Київ під надійною обороною. Сили засобів для того, щоб здійснювати оборону Києва, достатньо. Якщо буде потребувати збільшення цих сил і засобів, це буде зроблено обов'язково. Ми чітко розуміємо, де знаходиться противник, в якій кількості знаходиться противник і що він намагається робити. Насправді перелік дуже високий, великий, і це починаючи там від стрілецької зброї сучасної російської, закінчуючи сучасними засобами ППО, панцирі ПВОшні, ребовські системи, системи залпового вогню більш сучасні. 21-го року навіть випуску автомобілі були захоплені, тому перелік серйозний. Він складає, скажімо так, і наукову, і промислову цінність. Я думаю, що над цим озброєннями попрацюють. Можу сказати одне, що противник, багато військових частин і підрозділів противника по-справжньому деморалізовані, тому що вони тривалий час знаходяться під нашим ураженням, тому що вони мають серйозні втрати. Разом з тим, у противника достатньо засобів, щоб проводити заміни, ротації, і вони зараз якраз це і проводять. Тому вони намагаються ввести нові свіжі сили. Наш противник використовує весь спектр сили засобів для того, щоб знищувати нашу країну, наших людей, наші війська. Починаючи від крилатих ракет, від оперативно-тактичних ракет, бомбардувальників, закінчуючи засобами РЕБ, танками, артилерією і стрілецькою зброєю. От все, що змогла досягнути Російська Федерація на теренах створення новітніх озброєнь, все тут в Україні вони використовують. Разом з тим результати нашої боротьби засвідчують, що ми достатньо ефективно виконуємо свій обов'язок з однієї сторони, а з іншої сторони недостатньо висока ефективність у противника в зброї. Перше, у них не все в порядку із головою, із совістю. Це, мабуть, головне. Навіть при поганому забезпеченні справжній солдат буде терпіти і не буде мародерити. А у них з їхньою мораллю серйозні проблеми. Тобто є проблема на рівні держави, вони підступно і поправши все на нас, навалилися. Ну і на рівні звичайного солдата у них, видно, теж є проблеми. З забезпеченням на деяких напрямках справи кепські завдяки роботі Збройних сил України, Сил оборони. Тобто ми це забезпечення їм обрізаємо. Ось, на багатьох напрямках. На деяких нам не вдається це реалізувати. Поки що. Дуже важлива підтримка населення. Я вам скажу, насправді і на сході України, я вас переконую, що ні Краматорськ, ні Слов'янськ, ні Сєвєродонецьк не хочуть попасти в неконтрольовану зону. Це 100%. А що стосується інших територій, інших областей, підтримка важлива як ніколи. Наші військовослужбовці, коли усвідомлюють, що вони їх чекають, що вони захищають наших людей, наших жінок, наших дітей. Оце усвідомлення є, повишається в рази стійкість, повишається наступальний потенціал, прорив такий, і люди готові жертвувати. А жертвують вони і готові ставити на ризик, на кон своє життя, саме розуміючи, що цивільне населення цього очікує. Вони зробили помилку, але у них є можливість цю помилку виправити. У них є можливість завершити війну і швидко вивести з нашої території всі війська. Це забезпечить життя їм, це забезпечить більш-менш нормальний розвиток їхній країні. Бо ця війна призвела до того, що вони зруйнували нашу інфраструктуру, вони зруйнували остаточно і повністю довіру нашого народу до росіян, до російського народу. Вже навіть мова йде не тільки про їхнє військово-політичне керівництво, яке ми вважаємо, що десь не сповна розуму, а й до самих росіян. Адже я не вірю в те, що вони не настільки недолугі і не розуміють, що відбувається. Вони хочуть війни, це погано. От у них є шанс виправити свою помилку.
так, на деяких напрямках, особливо там, де у нас вже є успіх, настрій дуже, ну, скажімо, наступальний порив є серйозний. Ось там, де складніше, просто якби згартованість, така стійкість ще більш вигартувалася. Настрій нормальний, бойовий, бойовий дух незламний. Таких, знаєте, зазіхань на те, щоб десь відступити, немає. Ось. Ну, у мене, в принципі, загальне побажання є для всіх складових сил оборони, для наших громадян. Звучить воно коротко – не відступати і не здаватися.